Перша година дня – 3 квітня. Безлюдний парк імені Глоби майже повністю огороджений стрічками. На кожному вході до зони відпочинку попереджаюча табличка і правоохоронець або представник муніципальної варти. Роман на чергуванні зранку. Розповідає, люди підходять, питають, в більшості випадків не конфліктують. Люди, да, підходять, питають, але є люди, які вже з других ходів проходять. Ну, тут ще ходять на Національна гвардія та штрафує. А, вже були штрафи? Ну, штрафи не можу сказати, як були. Ну, патрульна поліція вже приїжджала і проводила бесіди з громадянами. Пройти через парк можна виключно за перепусткою. Їх мають комунальники, працівники парку, правоохоронці, лікарі та чиновники. Проходять тільки по пропускам, це горосполком. Працівники горосполкому, яким потрібно в адміністрацію. А просто звичайна людина, якій треба, припустимо, на роботу, і вона тільки обходить. В парках заборонено збиратися масово, проводити свята, влаштовувати пікніки. Людям можна вигулювати домашніх тварин, люди повинні бути в перчатках та масках. Пан Олег розповідає, йшов до парку на зустріч і з обмеженнями не згодний. Ребята, я вважаю, що в парку, наоборот, менше цепляється гадості. На природі как бы, у чека імунітет піднімається від вітаміну D. Ну, це ж ми слышали все, да? Дітям дуже полезно. Ну, это, я вважаю, що це перегиб, да, це конкретний перегиб, ребята. З проспекту Яворницького до вулиці Старокозацької через парк для людей, як і обіцяв напередодні заммера, залишили прохідною центральну дорогу, транзитну зону. Є парки, через які проходять, будемо говорити, пеший поток, коли люди йдуть на роботу. Ці окремі так звані транзитні дороги не будуть відображені і через них можна буде пройти. Сквер Героїв теж огороджений стрічками. Людей майже немає, окрім комунальників Юлії та Івана. Пара зайняла лаву з боку біля стрічки. Втомилися, кажуть, і сіли перепочити. Про обмеження знають і підтримують. Ну, нормально, правильно, якби соблюдались туди. Нормально. Ну, на ваш погляд, ви їх... Взагалі, ми в парку не гуляємо. Тобто, ми вважаємо, ми йшли що... пару кілометрів, тут єдина лавочка, її оградили. Тобто, ну, того, що ми тут 5 хвилин посидимо, я не думаю, що це случиться. Ще одна дніпрянка з двома дітьми вирішила скоротити шлях якраз через огороджений дитячий майданчик. Каже, інакше до місця призначення діти б не змогла. Я йду в обмін малют на другу сторону вулиці. Як мені перейти, об'ясніть? Ми не гуляємо на площадці, ми йдемо в обмін малют, поміняти день, щоб купити молока. Чи підпадає під заборону ще одна зона відпочинку – набережна. На другу годину дня ані стрічок, ані правоохоронців ми тут не помітили. Поліція пояснює, сьогодні ще роблять зауваження, скоро штрафуватимуть. Від сьогодні працівники Національної поліції та Національної гвардії проводять патрулювання скверів та парків, проводять профілактичні бесіди з мешканцями міста, а в подальшому, якщо буде нарушати режим карантину, будуть притягувати до адміністративної відповідальності. Подекуди в місті вже із обмеженнями пішого руху перегинають. Комунальники, здається, трохи перестарались. Огородили бульвар Слави. Місцина ця, бідкаються місцеві, окрім рекреаційної, виконує роль звичайної вулиці, через яку ходять люди. Між тим, за порушення карантинного режиму та обмежень із ним пов'язаних, поліцейські можуть фінансово покарати порушника від 17 до 34 тисяч гривень. Будьте уважні. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.